Все, дівчатка, йдіть в школу, гарно навчайтеся, всім покусики. Три доньки до школи, дружина на роботу, Валерій у поле. До правостороннього керма у службовому авто, каже, звикати не довелось. Коли їздиш на тракторі з правим рулем, є такий трактор Т-150, то на такій машині вже не проблема їздити. Ну і, відповідно, десятки тисяч кілометрів за спиною на цій машині. Намотує їх по передовій і прикордонню упродовж 2 років. Це подарували мені мої дівчатка, дочки, на бронежилети ікони від матері. Торік, 9 травня, пригадує дорогою, з товаришами їхали у розвідку, везли боєкомплект, наїхали на протитанкову міну. Нас підкинуло машиною десь на 10 метрів вверх і десь приблизно на 1,12 метрів в сторону. З машини не лишилося нічого, але ми вижили, а Саша героїчно загинув. Ми тут проїжджаємо недалеко, він, його дружина тут поховала в Судилкові. Це третя воєнна весна Валерія. Перша, каже, починалась із тероборони у Шепетівці. До підрозділу зарахували в перші дні повномасштабного. Нас навчили, як правильно працювати, воювати. І вже в кінець серпня місяця ми поїхали на Донбас. А далі Бахмут. На Бахмуті все було дуже цікаво для нас, бо ми ще не бачили такої активної війни. Ми такі були дуже безстрашні. Ми могли працювати в такому чистому полі, поставити міномет. 22-й був роком без FTP-дронів. Поодинокі «Орлани» і «Мавіки», каже, на їхню роботу не надто впливали. Уже в 23-му році війна змінилася. Вона, скажімо так, більше стала технологічною. І ми вже, будучи в лимані, відчули, скажімо так, всю силу дронів. У 24-му, каже, був один з найважчих заїздів у зону виконання завдань у Старомайорськ на Донбасі. Мінометну батарею 106-ї окремої бригади тероборони, в якій служить донині, розповідає, сформували в основному із шепетівчан – аграріїв, водіїв, підприємців. Постріл! У 2-тижневу відпустку з прикордоння Сумщини старший офіцер мінометної батареї приїхав спеціально, щоб засіяти поля. Чи поля починаються, тут у нас пшениця посіяна, проводимо каткування для ущільнення ґрунту. Каткується добре, ми тебе ждемо, давай. Чекають на тракториста і Валерія, батько, дядько, також військовий. Доброго дня, дай Боже здоров'я. Доброго дня. Ну що, як? І сусід. Ну що там, як там? Нічого. Помаленьку? Все добре. Головне сьогодні посіяти. Зробимо, без ніяких нюансів. Я навіть не сумніваюся. З Божою допомогою, головне, тут не робити. Да. 50-кілограмові мішки із соєю, каже, легкі, порівняно із частинами міномета. Близько центнера кожна. У фермерському господарстві залишилася третина земель із тих, які були в обробітку до повномасштабного вторгнення, розповідає Валерій. Решта, які були в оренді, не витримали конкуренції з агрохолдингом. Після війни плануємо, можливо, збільшити трошки землі. Коли зрозумів, що війна надовго, передовсім погодив з командиром план відпусток. Мені потрібно сіятись весною, а осінню, в жовтні, збирати урожай. Це така була основна умова в плані відпустки. Ну і командир батареї погодив, командир батальйону погодив, один, другий, третій. Надіюсь, і четвертий буде йти на зустріч. Тому от якось так. Поки все йде по плану. Пап, я зараз на пасіку, а потім приїду. Олена Кименяш, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.